Назар Соловйов зараз навчається у Чемеровецькому медичному коледжі. Попри медичну освіту, хлопець вправно розбирає та збирає автомат. Каже, це вміння зараз потрібне кожному. Цікаві, само собою, корисні. Фізична підготовка, багато хто після нашого коледжу йде, підписує контракт, йде служити в армію, то досить таки корисно. Такий спортивний квест Центр туризму та краєзнавства цього року проводить вже втретє. Проте вперше змагаються саме студенти. Цього року ми проводимо вже втретє квест, військово-патріотичний квест для студентської молоді. Участь беруть студенти вищих навчальних закладів всіх типів, всіх рівнів акредитації. Мета нашого заходу – це національне патріотичне виховання. Захід проводиться в рамках військово-патріотичної дитячо-юнацької гри «Сокіл Джура». Ця гра проводиться переважно в загальноосвітніх навчальних закладах, але ми це в рамках проводимо і зі студентами. Загалом змагання поділені на кілька етапів. Учасники мають пройти їх або ж індивідуально, або ж командними силами та вміннями. Наш квест складається з 5 видів. Це туристична смуга перешкод, військова смуга, орієнтування, рятувальні роботи на воді та краєзнавство. Вирішили взяти участь у квесті і дівчата. Анна переконує, цей вид спорту загартовує не тільки тіло, а й характер. Цей вид спорту допомагає кожному повірити в свої сили, навчитися чомусь новому і вижимати в екстремальних ситуаціях. Я, на мою думку, зараз це дуже потрібно в нашому суспільстві, і кожна дівчина має постояти за себе і вміти зробити все, щоб не залежати ні від кого. Максим Посполіта, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини.